Вулиця Прящівська, об'їзна у Мукачеві, абсолютно відповідає своїй назві, адже тут і справді потрібно об'їжджати величезні ями. Одна вулиця і настільки різна якість асфальтного покриття. Вулиця Прящівська вражає своїм контрастом. Позаду мене початок вулиці Прящівській, на якій буквально нещодавно зробили свіжесенький ремонт. Ну, а це Прящівська об'їзна, на якій ремонт робили приблизно 5 років тому назад. Стан дороги на сьогоднішній день насправді вражає. Пан Микола, водій з 35-річним стажем, легко може відрізнити якісний ремонт дороги від неякісного. Недотримання технологій та бажання зекономити на матеріалах перетворюють таку дорогу через роки на бездоріжжя. Це ремонт робився років 5-6 назад, який мав би видержувати технології і служити привидишки. Технології мав би служити років 10, 15, 20. Ну, тут нічого абсолютно не видержувалось при будівництві, ні якість матеріалів, ні будівельні норми. Через то дорога доведена до такого стану. Суцільні колії, ями – таке відчуття, ніби асфальт просто розлізся по дорозі, як пластилін. Деякі автомобілі змушені такою дорогою їздити кожного дня. Тому не дивно, що водії жаліються, хто на постійні поломки автомобілів, хто на безпеку. Кожен день, по 2-3 рази. І машина дуже ламається. А що ламається? Ресори, стойки, колеса. Стан доріг, ну, яких взагалі немає. Ну, бачите самі, яма на ямі. Ну, нічого не робиться, розчіші десь осідають. Часто ремонтується, ну, більше витрати на машину. Та й все. То, що можна відкласти, відпочити десь з сім'єю, потрібно на машину викидувати. Паршиво стан дороги. Дуже некрасиво, дуже от держави, то дуже, як навіть не знав, як це висловити культурно. Що то неприємно для душі, для всього. Деякі ділянки дороги на цій вулиці проїхати зі швидкістю більше 20 кілометрів за годину не вдасться. Некомфортно тут і водіям фур, хоча саме для таких машин і побудована ця дорога. Вона мала б витримувати вагу вантажівок, та з кожним роком ями стають усе більші. Сьогодні, окрім мікрофона, камери та оператора, в мене є от така от лінійка. Буде вимірювати глибину ями на вулиці Прящівська об'їзна. Обираємо будь-яку яму, вона знаходиться, до речі, посеред дороги, поміряємо. Ну, що я вам можу сказати? Глибина ями приблизно 15 сантиметрів, можливо, навіть і більше. До слова, ця дорога обласного значення. Тут постійний потік машин. Тому єдине рішення для цієї ділянки дороги – це якісне асфальтне покриття. Інакше і цю об'їзну, і надалі доведеться об'їжджати.